Де мають бути МАФи? Таке опитування у Хмельницькому тривало 2 тижні. На сайті міської ради містяни могли проголосувати за різні варіанти. Найбільше вважають, тимчасові конструкції краще розміщувати на зупинках громадського транспорту. На другому щаблі – ринки та варіант взагалі не розміщувати. На третьому – парки і сквери. Ініціативу громадських консультацій втілили активісти руху «Стеж за грошима». Переміг варіант розміщення МАФів біля зупинок громадського транспорту. Це 42,5% за це проголосували. Ну, як, чесно кажучи, це був очікуваний результат, тому що насправді це зручно, коли ти виходиш з транспорту і одразу можеш щось собі купити, що забув купити. Головною проблемою, яку ми виявили, це можливість накрутки так званої голосів. Я не буду розповідати, як це, щоб далі не робити. Але вже наступного дня ми знали, як вирахувати ці голоси, і ми відняли таким чином 67 голосів. Передбачається, що у центрі будуть лише кіоски з пресою. Конструкції, що виживуть після демафізації, вже внесені у спеціальну схему. Всього їх 946. У випадку виникнення спірних питань при розміщенні МАФів, влада посилатиметься на виявлену під час опитування думку громадськості. Нових дозволів на встановлення кіосків вже не видаватимуть, а конструкції, які встановлені незаконно, мають бути демонтовані або самими підприємцями, або у випадку затримки комунальниками. Положенні, яке депутати прийняли в березні на сесії міської ради, так само передбачені умови демонтажу. Але ті підприємці, які виконують повністю всі вимоги, то ми не маємо підстав їх демонтувати. І нині вже перейшли до другого етапу опитування. Містяни можуть проголосувати за вигляд фасаду кіосків. Подібна громадська ініціатива незабаром втілюватиметься ще у 2 містах Хмельниччини – Кам'янці-Подільському і Шепетівці. До речі, у сусідньому Тернополі МАФів менше ніж 300. Навели лад із кіосками також у Вінниці. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.